Нещодавно стало відомо, що противник розпочав використовувати нову зброю, плануючи бомби УМПБД-30СН, що є аналогом американських СДБ, включаючи можливість запуску з наземних пускових установок. Сьогодні, 10 березня, офіційно повідомлено про ворожий удар цими засобами в районі Мирнограда у Донецькій області. Під час телемарафону речник ОСУВ «Таврія» Дмитро Лиховій повідомив, що три бомби УМПБД-30СН було скинуто на житлову зону, що призвело до поранень 5 осіб, серед яких один підліток, і пошкодження багатоквартирних будинків. Варто зазначити, що противник використовує ці бомби переважно для ураження передових позицій наших захисників, а не для атак на тилову інфраструктуру, оскільки їх дальність дії складає 50-70 кілометрів. Це може означати, що ці бомби були скинуті з літака на авіаудар, або вони були запущені з наземної пускової установки. Російська сторона заявляє про модернізацію ракетної системи залпового вогню «Смерч» «Торнадо-С». Це може вказувати на те, що використання бомб УМПБД-30СН може стати більш масованим, ніж у минулому, що не специфічно для нової зброї. У порівнянні з УМПК, ймовірно, УМПБД-30СН є новим типом боєприпасу, а не просто модифікацією існуючих бомб. Це означає, що їх виробництво буде відмінним від УМПК, які виробляються масово у Корольові, а також буде дорожчим. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.